Музей іграшки створять у Вінниці. Наразі краєзнавчий збирає експонати. Вже є пів тисячі дитячих забавок різних часів і народів. Тут і ведмежата, і зайці, і піонери, машинки, конструктори, настільні ігри. Більшість з них принесли самі музейники. Вони і закликають вінничан принести і свою лепту у створення музею. З доброю ностальгією про дитинство далі слово тримає Олена Гук. Дорослий світ у мініатюрі. Тут представлені іграшки різних часів, якими бавились бабусі та дідусі сучасних дітей. Тут є ретро-ведмедики 50-х, неваляшки, заводні тваринки та машинки 60-х, мріячини кожної радянської дитини. Ляльки, що повторюють моду декількох десятків років. Всі вони споглядають на відвідувачів з вітрини. Чіпати їх не можна, бо то історія. А тим більше, що від сьогодні це не просто іграшки, а музейні експонати. Їх збирали звідусіль, з горищ, комор, шаф та навіть зі смітника. Усі відібрали, висушили, причепурили, деякі реставрували та пошили їм нову одежину. Головний зберігач фондів Тетяна Євсеєчева свої іграшки на виставку не принесла. Але зізнається, коли її готувала, награлася вдосталь та пригадала дитину. Зависть это была, кубик Рубик. У нас у одноклассника папа ездил, ходил в загранку, и вот он привез кубик Рубик. Это был единственный кубик Рубик на весь класс. Все просили его поиграться. Естественно, все куклы, с которыми мы игрались, мы шили им платье, мы делали им прически, мы ногти красили, губы красили. И обязательно у каждой куклы была дырка, потому что мы пытались их из пипеток кормить, как курсов. Це найстарший експонат виставки, і це видно, плюшевий пожив у цьому світі. Колись називали, ну і зараз ми називаємо м'яка іграшка, але от на дотик він такий досить жорсткий. Так само це 50-ті роки, навіть в нього от є дерев'яні детальки такі, от ротик в нього, голова зроблена з дерева. Оцей ведмедик, він досить такий важкий, і я так думаю, що це треба було мати певну силу, щоб з ним гратися, тому що він і важкенький, і теж такий досить твердий, а це 60-ті роки. За півроку краєзнавці назбирали понад пів тисячі іграшок. Серед них є і вінницького виробництва. Ця зійшла з конвеєра радіолампового заводу, а конструктор випустив термінал. В кожній забавці – ознака часу та ідеологічне наповнення. Ляльки були такі більш демократичні, скажімо, ті, які випускалися в Радянському Союзі. Німецькі ляльки, які приїхали, стали популярними в 70-ті роки, вони зовсім інакше. Вони виглядають такими панянками, такими європейками, порівняно з нашими ляльками, які ну, такі прості дівчата там з робітничо-селянського оточення, скажімо так. Крім промислових зразків іграшок різних часів, у музейному зібранні і фотографії тих, хто ними грався. Нинішня ж малеча, для якої СРСР незрозуміла абревіатура, розглядає їх з цікавістю. Мені більше подобаються ось ці, які гралися мої мама і папа. Вони трохи змінились, як зараз. Дуже стали красивішими. Було ще тоді в тому світі. Іграшка – це дуже серйозно, вважає вінничанка, народознавець Тетяна Пірус. Музею вона подарувала дитячий пилосос та фільмоскоп, які і досі працюють. Дитина не може розвиватися, якщо в неї немає іграшки. Дитина повинна вміти спілкуватись, дитина повинна мати друзів. І дуже часто в віці от від 5 до 7 років, коли дитина грає в сюжетно-любові ігри, виступають такими друзями ляльки. Кожну принесену іграшку спочатку вивчають науковці, з'ясовують походження виробника і історію життя, якщо її повідав господар. Потім видають забавці паспорт. А тим часом музейники просять вінничан пошукати у своїх коморах іграшки 30-х, 40-х років, тамагочі та барбі. Їх у фондах немає. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».